Доброго вечора, друзі. Я продовжую інформаційний марафон «Незламна країна». В цій годині маємо ще частину часу поспілкуватися з нашими спікерами. І нині це Антон Міхненко, військовий експерт. Він на зв'язку з нашою студією. Пане Антоне, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся до нашого інформаційного марафону. Вчора інформаційно нас сколихнула тема відставки Залужного. Щоправда, за кілька годин все затихло. Тема відставки не підтвердилася. Однак експерти говорять, що це лише питання часу, тому що внутрішньополітичні процеси такі, що рано чи пізно вона настане. Хочу запитати вас, як військового експерта, без прив'язки до прізвища Залужного. В ситуації війни зміна головнокомандувача наскільки болісно впливає на Збройні Сили в тому ракурсі, що одна команда дає певну стратегію, бачення, комунікацію, сигнали і таке інше. І от в умовах повномасштабного вторгнення зміна військового керівництва. Як ви можете прокоментувати це? Добрий вечір, студія. Дякую за запрошення. Насправді це достатньо таке складне і болісне питання. На моє особисте переконання, безумовно, як то кажуть, не переправі, коли вони не змінюють, безумовно, краще, щоб ті військові, які починали оборонну операцію, вони її продовжували, бо у них є бачення, є стратегічне розуміння цієї ситуації. Безперечно, в Залужного таке бачення є, скажімо так, з прив'язкою до прізвища. Але знову ж таки, тут є інші складові. По-перше, ми маємо розуміння, що є великий авторитет у очільників оборонного відомства, є велике розуміння у військових, що про них намагаються дбати, дбають і пытаются забезпечувати. Ми знаємо, що у поточного керівництва знову ж таки є розуміння тих потреб, які на сьогоднішній день момент є. І там можна велика кількість різноманітних чинників говорити про те, що в поточних умовах те керівництво, яке зараз є, воно бачить і розуміє ті виклики і загрози, які існують. З іншого боку, ми маємо теж розуміти, що іноді бувають такі ситуації, коли потрібно, як то кажуть, нові сили, нове бачення, нове устремління для того, щоб підштовхнути чи змінити ситуацію. Десь, можливо, десь радикальні дії потрібно вживати, десь, можливо, більш слабкі кроки, скажімо так, умовно теж вживати. Але, знову ж таки, це дуже складне рішення. І на моє особисте переконання, краще, щоб ті хлопці, які зараз керують військом, вони і залишились тут, бо вони розуміють, вони бачать ту ситуацію, яка є на фронті, і вони знають, яким чином можна маневрувати. Це з одного боку. З іншого боку, є авторитет, і авторитет – це дуже важлива річ. Коли армія відчуває над собою авторитетну людину, це їй навпаки підштовхує до того, щоб надалі рухатись і виконувати ті завдання, які покладені. Адже є розуміння, що керівництво, яке перебуває зверху, знає ситуацію і будь-яким чином буде намагатися правильно використати особовий склад. Але, знову ж таки, це складне і дуже складне питання. Хочу ще в цьому ракурсі запитати про те, наскільки цей авторитет розповсюджується на контакти з нашими західними партнерами, які дають нам зброю. Тобто, наскільки важливе збереження цієї комунікації? І чи вірно ми зараз робимо висновок, що підтримка західних партнерів зараз допомагає Залужному втриматися? Дивіться, насправді ми маємо теж розмежовувати. Є питання Міністерства оборони, є поняття Генерального штабу. Міністерство оборони – це такий орган, який займається забезпеченням діяльності Генерального штабу, забезпеченням діяльності війська. Саме Міністерство оборони комунікує з нашими західними партнерами стосовно того, що потрібно те-то озброєння. З іншого боку, Генеральний штаб подає інформацію на Міністерство оборони стосовно того, яке саме потрібне озброєння в той чи інший проміжок часу, яким чином забезпечити логістику. І Міністерство оборони зі свого боку реалізує цю політику, розумієте, в комунікації з нашими західними партнерами. Я би сказав, тут, в принципі, зустрічі інша складова, тут є авторитет Генерального штабу в тому плані, що вони комунікують з військовими, вони безпосередньо комунікують з тими, хто може проводити військові операції, хто знає, як проводити військові операції. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки. І там той авторитет є. Але, знову ж таки, кожна ситуація оцінюється по-різному. І, знову ж таки, наголошу, що бувають різні ситуації, де, наприклад, західні партнери хочуть, щоб поступили ось таким чином. Угу. Наші військові кажуть, що в цих умовах так діяти неможливо. І є певне можливе непорозуміння. І це нормально. Насправді, це нормально.
бо ми обороняємо Україну безпосередньо. Нам можна будь-що радити, нам можна будь-що рекомендувати, але виконувати, скажімо так, завдачі в бою – це наші військовослужбовці боронять країну, розумієте? І тому там можуть бути різні речі. І авторитет, і пошук компромісів, і незгода. Тобто це складна і непроста річ, і відповіді прямої тут немає. Кирило Буданов, якого вчора, значить, говорили, що він буде призначений головнокомандувачем, дав інтерв'ю «Єдиному марафону» і сказав, що Росія веде наступальні дії уже 2,5 місяці, починаючи з осені минулого року, і їх наступальний потенціал може вичерпатися до початку весни. Ми якось останнім часом так акуратно ставимося до прогнозів Буданова, але як ви можете прокоментувати цей прогноз? Чи бачите ви підстави для таких висновків? Знову ж таки, наголошу, Російська Федерація продемонструвала те, що вони практично щомісячно можуть відмобілізовувати і поповнювати свій бойовий склад до 1000 військовослужбовців. І приблизно таку саму кількість вони втрачають щодня. Це з одного боку просто демонструє їх потенціал і те, як цей потенціал вичерпується в ході бойових дій. З іншого боку, ми розуміємо, що не лише особовий склад є ключовим в ході проведення військових операцій. Є керівництво, і забезпечення, тобто логістика, і в тому числі, і наявність необхідної кількості боєприпасів, військової техніки, і дуже інші різноманітні чинники. Але тим не менш, ми бачимо, що вони дійсно так, вони наступають періодично, ми бачимо, що вони намагаються скористатися цією військово-політичною обстановкою, яка на сьогоднішній момент склалася, і з точки зору того, що і Сполучені Штати нам поки що не надають допомогу, і певні уповільнення процесу передачі озброєння військової техніки, і Європейський Союз не може до кінця забезпечити ті зобов'язання, які на себе взяв, то вони це бачать, вони це розуміють, і вони намагаються, і вони бачать в цьому певне вікно можливості. І саме тому останні там місяць з копійками вони намагаються активно, як можуть атакувати. При цьому вони атакують не по всьому фронту, скажімо так, великої операції. Вони атакують маленькими групами, наскільки вони можуть на сьогоднішній момент. Російська Федерація станом на зараз вона вичерпала той свій потенціал, який мала на початку, і вони не можуть проводити такі великі масштабні операції з застосуванням особового складу і військової техніки в масштабному розумінні. А от в тактичному розумінні на певній ділянці фронту вони будуть кидати людський ресурс, будуть використовувати наявну озброєння військову техніку для того, щоб максимально просунутися. І в них дещо вдається, то ми маємо це констатувати. З іншого боку, ми маємо розуміти, що в нас наш потенціал теж не нескінчений, і ми поки що перебуваємо в обороні, намагаємося оборонятися, наносячи максимально, якщо таке можливо, ураження Російської Федерації. З тими, якщо в такій інтенсивності бойові дії будуть тривати і надалі, то безперечно вони будуть втрачати, щодня будуть втрачати більше, ніж 500 чоловік загиблими, ще більше пораненими, але тим не менш ми також втрачаємо. І вони можуть, можливо, навіть і просуватися на певних ділянках фронту. Це теж ми маємо констатувати. В нас така ситуація, як є, і ми маємо в цій ситуації робити все можливе для того, щоб зупиняти ворога і максимально наносити йому шкоду. І військові техніки, і живі сили. Президент Чехії Петр Павел заявив, що союзники рекомендують Україні обмежити наступальні дії, посилити оборону, оскільки Київ, на відміну від Росії, має обмежені можливості на полі бою. Ну, я так розумію, що ми вже обмежили наступальні можливості і перейшли подекуди до оборони. Але на чому базується такий песимізм? Чому я цитую президента Чехії? Тому що він зараз політик, а колись був генералом НАТО. І він бачить цю картину із одного, із іншого боку. Що скажете про такі його висновки? Ви знаєте, я, в принципі, теж погоджуюсь з вашою думкою і, в принципі, з думкою генерала, який зараз є президентом країни. Вони бачать картину цілковиту і військово-політичну, і військово-безпосередньо, і характер ведення бойових дій і противникам, і аналіз розвідувальної інформації, який він обов'язково має від своїх розвідувальних структур. І тому, в принципі, він оцінює ситуацію і, розуміючи те, що він є позитивно налаштований до України, він намагається просто підтримати і намагається надати власну оцінку саме цим висновкам, що давайте, хлопці, ми розуміємо складність цієї ситуації, яка
склалася, як на фронті, так і військово-політична ситуація, і політична ситуація загалом. Тому на даному етапі можливо було б доречним провести більш такі оборонні, глухі операції. Але ж я знаю і довіряю в цьому контексті Генеральному штабу, який намагається робити все можливе, щоб із наявного людського ресурсу і наявного боєкомплекту використати все можливе для того, щоб забезпечити максимально ефективну оборону і недопущення просування Російської Федерації вглиб території України. Знову ж таки, ми вже бачимо по характеру ведення бойових дій, зараз відбувається переважна війна дронів, як з нашого боку, так і з їхнього боку. Зараз фактично та смуга там 1-5 кілометрів, вона постійно під контролем як з нашого боку, так і з їхнього боку. І ці тактичні дії, які вони вчиняють, і ми іноді також вчиняємо, вони, в принципі, носять такий, скажімо, тактичний характер. Тобто це не просування на десятки кілометрів вперед, це просування там на десятки і сотні метрів в один і в інший бік. І ця смуга розмежування, цей фронт, він постійно змінюється. І в такому ключі, в цій ситуації, скажімо так, і от саме перебування в цій обороні, можливо, було б доречним. Але, знову ж таки, противник постійно атакує, він намагається використати той момент, який в нього зараз є, як він рахує вікно можливостей. Ми маємо теж свідомо розуміти, що противник може діяти в цьому контексті. І ми маємо відповідати належним чином. Що з постачанням зброї від західних партнерів? У нас були великі сподівання, що початок року будуть якісь зміни, будуть прийняті рішення, але я так розумію, що поки що є тільки заяви. От сьогодні Столтенберг і Блінкен, так само Еммануель Макрон зробив заяву про те, що якщо Сполучені Штати зараз трішечки пригальмували з допомогою Україні, то Європа має підхопити цей прапор і не дати Україні, надати Україні все необхідне. От між заявами і тим, що з'являється у нас, є швидкий взаємозв'язок? Чи все-таки це політична гра поки що? Дивіться, з одного боку ми бачимо політичну ситуацію. І ми бачимо політичні меседжі, які говорять лідери країн в Європі, не лише в Європі, в Сполучених Штатах. Вони акцентують на тому, що вони не залишать Україну, вони постійно будуть їй допомагати. Але, бачите, от така от політична ситуація в Сполучених Штатах Америки. Європа має реагувати. Це політичні лозунги, розумієте? І ми, звичайно, вдячні політикам, західним політикам, які нас підтримують, вдячні за ті меседжі, які постійно регулярно вони надсилають. З іншого боку, безумовно, нам хотілося б практичних кроків. На практиці ми бачимо ту ситуацію, що Сполучені Штати Америки останній пакет допомоги надали нам в грудні місяці. І на сьогоднішній момент вони, в принципі, вже нічого не надають. І ми користуємося тими запасами, які в нас є. З іншого боку, ми маємо ситуацію з Європою. Європейський Союз зі свого боку також там вирішують питання стосовно фінансування. Ми знаємо ці 50 мільярдів, які Європейський Союз хотів би передати, надати можливість допомоги Україні, але досі питання цього не вирішено. А ми знаємо, що Європейський Союз також обіцяв до кінця цього року поставити 1 мільйон боєприпасів. Наразі поставлено лише тільки половина, решта може бути тільки там до березня, в кращому випадку 2024 року. Ми бачимо, що з одного боку політика одне, практика трішечки інше. Але тим не менш, ми бачимо те, що і виробники в Європі теж не встигають за тими зобов'язаннями, які вони брали на себе. Тобто вони хотіли б допомогти, вони хотіли б надати більше, але не на сьогоднішній момент вони цього не можуть зробити. Їхні оборонні промислові потужності поки не дозволяють забезпечити зобов'язання. Але ж все ж таки ми бачимо, що є певні зрушення і позитивні. Позитивні зрушення стосовно, наприклад, рішення ПАРЕ по можливості передачі певних коштів Російської Федерації для України, для використання її. Ми бачимо, що деякі країни Європейського Союзу теж приймають рішення стосовно нарощування свого оборонно-промислового потенціалу. Ми бачимо, що країни НАТО також вкладаються в виробництво ракет, в тому числі Петріот, і в тому числі і для України. Тобто є певні зрушення, вони її рухаються. Не можна сказати, що в Європейському Союзі все, скажімо так, заглохло. Вони нарощують свій потенціал, через нарощення власного потенціалу відбувається в тому числі можливість наростити наші можливості. Я думаю, що все ж таки не будемо песимістами, будемо сподіватися на найкраще в будь-якому разі. І питання і в Сполучених Штатах Америки буде рано чи пізно вирішено.
Сполучені Штати, обидві палати це прекрасно розуміють, обидві політичні сили, і демократи, і республіканці також розуміють це. Ми знаємо, що Великобританія не залишить нас один на один наодинці, і Великобританія теж надає нам допомогу. Нещодавно було підписано позитивне рішення щодо співпраці, в тому числі військово-технічної співпраці між Великобританією і Україною. Тобто тут є низка моментів, які паралельно, скажімо так, створюють певний позитивний фон. Тому я думаю, що все буде добре. Звичайно, хотілося б це зробити, щоб це відбулося ще навчора, але знову ж таки є певні моменти політичні, які впливають на фактичну реалізацію цих намірів. Знаєте, ми завжди дуже радіємо повідомленням, коли на Росії щось палає, вибухає, над нею літають невідомі безпілотники. Ну і це трапляється. От сьогодні неспокійно було в Москві вранці, місто прокинулося від вибухів. Ну, мабуть, не настільки все місто прокинулося, але подекуди райони чули ці всі вибухи. От. І на останні два тижні ми говоримо, що якісь безпілотники невідомі прилітають до нафтових баз російських, фактично по всій країні. От, навіть там вглиб Росії долітають, і створюючи величезні пожежі. Чи можемо ми сказати, що це дійсно дестабілізує ситуацію в ворожій країні на рівні населення, на рівні служб надзвичайних ситуацій, на рівні військових частин і так далі? Чи це все-таки більш така інформаційна кампанія і, знаєте, як колоти голкою слона? Ну, приблизно таке порівняння можна використати в цій ситуації. Дивіться, насправді тут, як то кажуть, дві сторони одної медалі. З одного боку, ми знаємо, що населення Російської Федерації має там промиті мізки. Дійсно, промиті, там невеличка частина людей, які щось там думають по-іншому, але під впливом пропаганди, під впливом загального розуміння, які нав'язуються владою, вони мовчать. І цей відсоток дуже маленький. В переважній більшості вони негативно ставляться до України, і ті випадки, які трапляються на території Росії, вони сприймаються так, що типу це Україна таким чином діє. Вони не адресують вину на Москву, на Кремль, на Путіна. Вони адресують на Україну, бо пропаганда так працює, і свідомість також працює їхня. Це, як то кажуть, нам до одного місця, вибачте за грубі слова, але тим не менш ми маємо робити своє, ми маємо боронити свою країну. І в нашому контексті тут потрібно розуміти те, що коли на території Російської Федерації відбувається бавовна на підприємствах оборонно-промислового комплексу, відбувається бавовна на базах зберігання паливно-мастильних матеріалів, на електричних підстанціях, на залізничних станціях, або електричних підстанцій, які забезпечують діяльність залізниці, або відбувається бавовна на нафтопереробних заводах, або на якихось, скажімо так, транспортних коридорах, де забезпечується постачання газу та нафти. Це певним чином і впливає на Російську Федерацію в цілому, і, зокрема, на її військовий потенціал. Тому що, дивіться, якщо ми кажемо так, що є проблеми з поставкою нафти і газу, це означає, що не буде отримувати їхня бронетехніка своєчасно необхідні паливно-мастильні матеріали. Якщо ми кажемо, що є ситуація на підприємствах оборонно-промислового комплексу, це означає, що підприємства зможуть вчасно поставити боєприпаси, порох або інші озброєння військової техніки для забезпечення функціонування російської армії на окупованих територіях України. Якщо ми кажемо, що відбулося щось на нафтопереробному заводі, то знову ж таки це також впливає на постачання нафти і газу для місцевого населення. Це зростання вартості паливно-мастильних матеріалів. Це означає, що вони, якщо раніше купували за одну ціну, завтра, післязавтра вони можуть купити за іншу. Це створює певний дефіцит. І знову ж таки, ми маємо це ж розуміння, що є такі, скажімо так, слабкі місця в Російській Федерації, зокрема в нафтопереробній індустрії, які торкаються питанням створення високооктанового палива. Ті установки, які на сьогоднішній момент створення високооктанового палива є на території Росії, вони всі збудовані західними партнерами. Якщо щось трапляється з цими установками, це крекерні так названі установки, то безумовно є суттєві проблеми і внутрішньому ринку Російської Федерації, як забезпечення громадян їхніх, так і забезпечення авіаційної техніки, зокрема. Тобто це певний вплив, безумовно, створює, і ми маємо це розуміти.
Ну, от якщо ми вже почали говорити про проблеми, які створюються в Російській Федерації, зовсім свіженька проблема. Повідомляють, обвалився Рунет. Не працює доменна зона РУ, проблеми з інтернетом. У Петербурзі, Москві, Єкатеринбурзі, Тюмені, Ростові-на-Дону і Далекому Сході. Чому так сталося, поки що ми не знаємо. Російські спеціалісти своєю мовою пояснюють, що там сталося з глобальною інфраструктурною системою, складною абревіатурою. Ну, в цьому можуть розібратися тільки спеціалісти, але хотілося б, щоб ця проблема мала системний характер. Чи можливо це? І надовго. Дивіться, насправді війна ведеться в різних просторах. І те, що, наприклад, ми бачимо практично її реалізацію війни в ході бойових дій на місцевості, це одна складова. Ми знаємо, що зараз триває війна, скажімо так, в радіоелектронному просторі. Війна, розвідок, засобів радіоелектронної боротьби. Це одна інша складова зовсім. Її не видно, але вона триває, і вона створює ті перешкоди, які, наприклад, в яких, наприклад, наші безпілотники не можуть застосувати свої дрони. І так само війна триває в кіберпросторі. І в цей кіберпростор, зокрема, різноманітні хакерські атаки на інтернет-ресурси, установ, як на установ в Україні, так і установ Російської Федерації, вони зараз тривають. Ми, на жаль, бачимо тільки одну окрему складову, а ці війни, вони постійно відбуваються. І до нас тільки відбувається певний відголосок того, що трапляється, якщо воно дуже суттєво і серйозно. А повірте, ця війна в кібернетичному просторі, вона триває щодня. І достатньо так іноді буває результативно, і як для нашого ворога, так і для нас. І бачимо ці ситуації, які трапляються в Російській Федерації з інтернетом, це знову ж таки ті випадки, які дійсно можуть порушити функціонування всієї загальної системи в комунікації, яка зараз налаштована через мережу інтернет в Російській Федерації. Тому війна триває в цьому просторі, я переконаний в тому, що вона буде тривати і надалі. В нас є потужні, скажімо так, спеціалісти, фахівці. Ми знаємо, що українські програмісти дуже непогано знаються на різних аспектах для того, щоб можна було наносити такі ураження противнику нашому. В Російській Федерації теж є фахівці, які можуть відповідним чином діяти. І ця війна буде тривати і надалі. Ну що ж, будемо сподіватися, що наші хакери будуть активними на російських теренах Рунету. От ми знаємо, що Рунет з'явився після того, як санкції були накладені на Росію. Звичайний інтернет тепер не настільки доступний для громадян цієї країни, тому доводилося вигадувати Рунет. Побачимо, як ця система буде працювати. Дякую вам, Антоне, за коментарі і за участь у нашому інформаційному марафоні. Антон Міхненко, військовий експерт в цій частині інформаційного марафону.